Гібридна війна на Сході забрала чимало життів, ще більше скалічила, як морально, так і фізично. І хоч саме слово «інвалід» означає «непридатний», я із цим категорично не погоджуюсь. Адже саме вони доводять, що нічим не поступаються звичайним людям. Історія героя, який втратив зір та не втратив себе. Просто настала ніч, і в мене почалось інше життя. Життя у темряві. Після підриву у зоні АТО Віталій Галіцин втратив зір. Під час виконання бойового завдання його розвідгрупа потрапила у пастку. Від вибуху чоловіка контузило, уламки пронизали все тіло, а в очах стало чорно. Це була встановлена мінопастка у вигляді гранати РКГ-3. Мій друг, який мене запросив туди, загинув при цьому. Разом із кращим другом, легендарним полковником В'ячеславом Галвою, вони стали жертвами спланованої диверсії. Основний удар вибуху Галва прийняв на себе, чим врятував життя Віталію та іншим хлопцям з їхнього взводу. Трагедія сталася 26 серпня 2014 року біля Новоазовська. Туди Віталій Галіцин прибув добровольцем у складі батальйону «Азов» як фахівець із мінно-підривної справи. Трагедія вояка Галіцина не зламала. Від самого початку Віталій взявся активно боротися за шанс відновити зір. Нам вдалося його прооперувати, зробити повторну первинну хірургічну обробку і, ну, кажучи по-простому, ну, скласти ці очі. Одне око, ну, вже було зрозуміло на той час, що його вже не відновиш. Та сподівань бачити, принаймні одним оком, Віталій не полишав. Операція за операцією, постійне медикаментозне лікування та реабілітація. І для Віталія замайорів промінь надії. Око ледве почало розрізняти силуети. Коли включаєте на світ, то есть эту вспышку я чітко фіксую. Потім вона как бы тут. Позаду майже 10 оперативних втручань і більше 2 років завзятої війни з мороком. Варіант лишитися цілковито сліпим у родині Галіциних навіть не розглядається. Не хочемо ми з цим миритися. Ні. Ми не будемо з цим миритися, що ми повинні бачити хоч. Віталій не смирився зі сліпотою. Він продовжує боротися, але він розуміє, що йому треба вміти адаптуватися в новому світі. Сьогодні лікарі не полишають спроб відновити залишкові функції ока. Тобто можливість бачити обриси предметів на відстані 1-2 метрів. В будь-якому випадку, навіть якщо ми досягнемо положительного ефекту, навіть якщо ми отримаємо увеличення зрення, цього зрення буде недостатньо для того, щоб він самостійно передвигався, щоб він жив своєю нормальною життю, до якої він звик десятиліттям. Впадати у відчай Віталій не збирається. Він веде активний спосіб життя і знову, хоч уже виключно у темних окулярах, викладає курсантам мінно-вибухову справу. Це на що? Мінометна міна. Знову ж таки, вони більше відносяться до артилерійських боєприпасів. Я восхищаюсь цим чоловіком, тому що не кожен після цього зможе переодолеть себе, тобто вийти там в люди, спілкуватися.